Привіт, мої рідні! Добрий вечір усім! Вас вітає гурт «Заповідь» і з вами я, Міла і Маріуш. Ми хочемо вам побажати щасливого нового року! Я вам хочу бажати від себе, від цілої групи, всього найкращого, щоб все було так, як ви собі захочете, а для Майдану я бажаю великої перемоги! Хочемо привітати всіх українців з щасливим новим роком і веселими святами! Дорогі наші українці! Низький вам уклін за вашу палку боротьбу. І в новому році ми бажаємо вам тільки перемоги. З Новим роком і з Різдвом Христовим вас, Україно! Ми знаємо, через які часи ви зараз проходите, і Торонто підтримує вас. Тут наша українська громада зібралася сьогодні ввечері, щоб записати щедрівку, колядку українську, щоб ви почули там, на Україні. І я хочу сказати, що ми просто бажаємо нашій рідній матінці країні нового президента і нового уряду. Веселих свят всім українців. Ми з вами з духом, ми з вами Майдан. Так тримати. Щасливого нового року! Всього найкращого для вас і для вашої родини! Веселих свят та щасливого нового року! З міста-героя Торонто!